Завтра починається Великодній піст. Найближчі 7 тижнів маємо шанс переглянути свої погляди на життя і, зокрема, на культуру харчування. Ми піклуємося про ваше здоров'я, маючи у своєму арсеналі таку потужну зброю, як польова кухня. Тижневик готовий переглянути і поглянути на гастрономічний бік посту під новим кутом зору. Ринок «Овочевий павільйон». Освіжити підхід до звичних кулінарних традицій я запросив свого друга Євгена Клопотенка. Я буду звичайні такі страви купувати, продукти. А ти щось таке модернове. Я певний, що в мене вийде здивувати тебе і всіх українців. Побачиш. Перше, що почало приємно дивувати – ціни. Розхожа думка, що пісний стіл б'є по бюджету, розбивається вщент від побіжного погляду на базарні ціни. Картопля – від 6 до 15 гривень за кіло. Горить селери – 35, зелений сушений горох – 25. 25 гривень. Уявляєш? Так це взагалі дешевше, ніж той, ніж жовтий. Ну. І він смачніший. На м'ясному у піст теж можна зекономити. Наприклад, квасоля, білковий замінник м'яса, на гуртівному ринку коштує 45 гривень за кілограм. Королівська набор. Ти подивись. Дайте мені пару кабачків. Ти поки бери, а я візьму пастернаку. А брокколі це традиційне чи? Не лізь вже, тут сильно далеко вже хватить. Тобі картопля, цибуля і хватить. Так, що я беру? Я беру цибуля порей. Росте? Росте, тримай. А дорога? Як для вас 40. Як для нас, а як для людей? Для людей 50. Для людей 50. Ну, ми в редакції сперечалися, що таке ріпа. Ну, це ріпа. Я доказував, що це як редька, я її поплутав з редькою. Слухай, ще б грибів сушених, ну в цьому сезоні не врожай. Так, там вже замерзли. Амаранту. Це така дуже модна зараз штука, всі використовують, кажуть, це хелсі. Це дуже здорово, це дуже корисно. Я тільки читав рецепт амаранта, але що воно, це крупа? Так, да, це як насіннячко квіточки. Дивись, а його ось, варять? Ось. Його можна відварити, звичайно, додавати до кожної страви, можна заливати. Всі це як будь-яки воно, чи та що? Як і будь-яки. Щириться по-народному. Щириться. Щириться. Мені дайте 5 кілограма гречки. Це, звісно, 5 кілограма гречки, правильно, бери. Що я можу тобі сказати? Ну, подивись. Які корзинки? В тебе така звичайна корзинка, а у мене наче щось таке. А ти випіндрюжник. В смислі, в пастернаку вітамінів більше, ніж в будь-якому твоєму продукту. Модний шеф-кухар запропонував із куплених ним продуктів декілька рецептів традиційних українських страв на новий лад. Вони, напевно, підійдуть вам, якщо збираєтеся постувати. Цілющий салат Євген пропонує приготувати з редьки, відвареного зеленого гороху і копченої сушеної груші. Це супер круто, тому що в горосі є багато білку, це є поживно. Тут є хрумкіт, тому що буде гарний такий хрумкіт, гарна структура. Груша дає крутий аромат. Це те, що страва номер один. Далі пюре із пастернаку й ріпи. Готується легко, але довго. Варити коренеплоди треба щонайменше 40 хвилин. Далі беремо цибулю порей, ріжемо її кільцями, заливаємо трішки оцту. Це виходить так, як замаринована ця цибулька, на 5 хвилин. Стали з оцту, додали до пюре і їмо. На десерт шеф пропонує свою фішку – амарант. Відварити щирицю хвилин 10, додавши гілочку розмарину і цукор. Це все є пісні страви. Я вважаю, що піст для деяких людей це просто не їсти, щоб схуднути, а для деяких людей це щось духовне і високе. А що можна з цього зробити в польовій кухні? Я в Березань поїду. Там, де Соловей. Передавай привіт Березані. Клопотенко підказав, як пісну страву можна приготувати із куплених нами продуктів у казані для великої кількості людей. Те все вийде. Давай, вдачі тобі. Все, і передавай там привіт всім. Нехай Євробачення покажуть круті результати. Повертаємося до пісного життя, яке можна і навіть корисно супроводжувати піснею. 1 березня треба зустрічати в Березані. Є такий райцентр на Київщині, так вирішив наш Костя Грубич. І саме туди поїхав зі своєю польовою кухнею готувати пісну страву за рецептом відомого нашого гастрономічного дослідника Євгена Клопотенка. Соловей, соловей, не співай раненько. Березань вже тиждень гуде. І все завдяки нацвідбору на Євробачення, де переміг гурт «Гуей». Солістка Катерина Павленко живе в Березані і керує хором у будинку культури, біля якого ми і розгорнули польову кухню. Ми
Містечко Березань – це моя батьківщина. Я не можу назвати батьківщину, бо я ж народилася в Ніжині, але це мій дім. Це місто, в якому я щаслива. Завдяки Каті народна пісня «Соловей» зазвучала по-новому і набирає популярності у світі. Так само, як традиційна печення, у нашій польовій кухні стане модерновим наїдком. По-перше, там немає м'яса. Натомість є квасоля. Традиційні овочі – селеру, морку, картоплю, цибулю, кабачки – присмачимо несподіваними складниками. Ексклюзив! Копчені грушки! Привіт від Жені Клопотенка! Я закладаю, закриваю і нехай все тушкується, готується, а ми зараз підемо в клуб «Будинок культури». Там зараз триває репетиція хору «Вересень життя». По дорозі я зустрів місцеву легенду – Галину Лаврентіївну Рих. 98 років. І вона каже, що я буду жити більше, ніж 100 років довго-довго. Наскільки ви запланували? Я ще на 120. На 120? Mm. Правильно, так і треба. Я відчуваю себе добре і я прожив. А ви постуєте взагалі? Зараз я не постую. Раніше постував. А для чого піст потрібен? Ну, щоб це на зміцнення здоров'я людей. Він, наоборот, полезен з точки зрення психології, тому що чоловік приобретає новий навик управління собою. Тобто він виробляє всю силу волі по управлінню своїм організмом. А якщо ви 40 днів поста проходите, то ви взагалі красавець. А як щодо здоров'я? Про це ми поговорили із ветеранами з хору «Вересень життя», підопічними Катерини Павленко. Коли сталося Євробачення зі мною, то я нещодавно приїжджала до них в Березані, кажу, ну я ж вам обіцяла, що ви будете на телебаченні. Не дуже щасливі. Молодиці, як вони самі себе називають, закидали мене запитаннями. Не дозволяє так дуже строго придержуватися. За відповідями я звернувся до генетичного дієтолога. Во время поста ми не їдимо білок животного происхождения, но нагружаем свой организм именно углеводами. Готов ли наш организм и наша поджелудочная железа к такому количеству углеводов? Поэтому важно прийти к доктору, очищаться, да, там поститься, то как правильно это сделать лично для меня. Мені цікаво, чи можна в піст відмовитися повністю від м'яса та яєць. Чоловік не може без білка. Ми білкові существа. М'ясо для нас структурний матеріал для клеток. Вопрос просто, какое именно мясо? Надо просто знать, сколько усваивать его, какой именно белок подходит. Нові питання виникли і в інших березанців, яких ми частували вже готовою печенею. Що робити у Великий піст, якщо нема м'яса, а треба його замінити? Чим? Это соевый сыр, это тофу, либо сама по себе соя. Это чечевица зеленая, в меньшей степени содержит углеводы и в большей степени содержит белок. Зеленая фасоль. Грибы очень полезный продукт, потому что это белок растительного происхождения, но его нужно очень правильно готовить, быстро. Чув, що не можна навіть рибу їсти піст. Чим її замінити? Для нас риба очень-очень важна, поэтому постарайтесь все-таки хотя бы два раза в неделю рыба, чтобы была у вас на столе. Я в час посту їла каші. Чи можна обійтись тільки кашею. Нужно выбирать каши зерновые из цельного зерна. Как только вы зерно помололи, неважно как, то, соответственно, это уже не будет для нас питательным веществом. Это будет питательным веществом для бактерий, вирусов, грибковой инфекции у нас в кишечнике. У меня питання до диетолога. Чим може бути небезпечне постування? Категорически нельзя поститься беременным женщинам, юношам, молодым девушкам, опять-таки для развития хорошего полноценного гормонального фона, для того, чтобы дети были впоследствии здоровы, люди с хроническими воспалительными процессами, любыми. Пост вреден детям, потому что они развиваются, они растут, им крайне нужен важен белок. І тобі не треба постувати. Виростеш тоді. Польова кухня довела, що пісна страва може бути сучасною і кращою за скоромну. А постити чи ні – вибір за кожним. Відтепер ви дізналися більше. 1 березня з Березані Костянтин Грубич, Андрій Вєтошкін, Даніель Косаковський, Владислав Сучков, Олександр Шиян, Ігор Сулій. ТСН тиждень 1+1.